Я пропоную пройтися по колонії. Ми можемо говорити? Можемо говорити, так. Друзі, по що стоїмо? Я думаю, що Господь Бог допомагає. Закарпатський Бограч. Бограч чи борщ? Бограч. Нам сказали, що борщ. А ви чекаєте Бограч? Він все готовий. Дістанеться, як думаєте? Чи дістанеться? Так. Звідки приїхали? Західний. Вона велика? Ясно. Смачного. Ще одного паста. Так, тут бограч, а борщ десь там. Ні, борщ тут, а там просто всі думають, що Закарпаття – це бограч, а насправді тут роблять, зробили борщ, наварили. Ага. Ну що, друзі, приготовлення. Ми знову допомогли нашим молодим людям.